Вистави Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» цікаві для сучасних дітей. Адже тематика їх завжди актуальна, сюжет захоплюючий, а ляльки та декорації майстерно виготовлені. Прем'єрна вистава «Серце океану» буде особливо цікавою для дітей шкільного віку. Це вистава для віком для старших дітей, але я думаю, що Надія Паладій, вона фахівець у цій справі, тому що вона як педагог і як дар літературний має гарний. Да. Ну і взагалі, да, як людина, як мама, то дуже гарний створила цей твір. І думаю, що він принесе насолоду і задоволення глядачам. Аби писати та працювати для дітей, потрібно самому залишатися в душі дитиною, впевнений актор театру «Ляльок» Віктор Гущин. У виставі «Серце океану» він спробував себе у ролі режисера-постановника. По-перше, ця вистава була створена для того, щоб діти розуміли, що у них всередині є якась іскра, яку вони повинні просто відкрити. Тобто вони повинні повірити в свої сили, не слухати нікого, вірити в себе. Ну і саме в цій виставі три наші герої, вони відкривають внутрішні свої сили і творять, як кажуть, казку самі. «Серце океану» представлять митці театру на міжнародному фестивалі театрального мистецтва у Вінниці. А житомирян актори запрошують 6 травня